це розгрузка з основними карманами, з додатковими. Раніше швейний цех з пошиття жіночого одягу, тепер фабрика з виготовлення військового спорядження. Щодня тут у Кропивницькому шиють розгрузки та чохли для бронежилетів. Конструкцію розробили спільно з військовими. Деякі лікала нам ж давали волонтери разом зі зразком, ми їх вже доробляли. Робота кипить четвертий день. За одну зміну вдається пошити за 30 розгрузок для територіальної оборони. Це власне робить і зміну, і дві зміни, аби тільки б вмер. Ну, обстановка така напряжена, але ми згуртовані. Також на швейній фабриці почали відшивати й чохли для бронежилетів. Отримали замовлення від волонтерів на 1000 штук. Першу сотню вже зробили. Вставляються пластини в передню, задню частину. І це вже готовий, який потім збирається вже у замовника. Ось таким чином він регулюється по висоті, по ширині. Такий бронежилет відповідає четвертому ступеню захисту. Аби продовжити виробництво захисного спорядження, потрібні матеріали. В першу чергу – сталь відповідної якості. В разі наявності такої просять зателефонувати за номером. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.